Добрий вечір. Про головні події дня у фактах. Я дякую, що ви з нами. 2 місяці під варту без права застави. Двом поліцейським, яких підозрюють у вбивстві 5-річного хлопчика, обрали запобіжний захід. Справу кваліфікують як навмисне вбивство, тож обом загрожує покарання аж до довічного ув'язнення. В день трагедії правоохоронці напилися і бавилися, розстрілюючи бляшанки. Забава відбувалася у житловому кварталі поблизу дитячого майданчика. Одна з куль зрикошетила і попала в голову маленькому хлопчику. Сьогодні на суді підозрювані відмовили свідчити у справі та проходити тест на алкоголь та сліди пороху. Із самого ранку під Голосіївським судом активісти та десятки телекамер залади обирають запобіжний захід підозрюваним у вбивстві 5-річного Кирила Тлявова настільки маленька, що всередину дозволяють захворити лише операторам. Перший на лаві підсудних Іван Приходько, йому 31, до того, як потрапити у поліцію, працював у ДАІ. Під час слухання постійно мовчить, адвокат намагається переконати суд, що його підзахисний не винен. Я вважаю, за наявності 2 підозрюваних, одної кулі і одного загиблого, більше, ніж наявна презумпція невинуватості. Мовляв, ніхто не знає, хто стріляв. І взагалі, каже, це могли бути інші люди. Посилається на свідчення старшого брата загиблого Кирилка, той начебто бачив інших молодиків зі зброєю. Прокурори кажуть, цю версію перевіряють. Однак точно відомо, що поліцейські у той день вживали спиртне і забавлялися стрільбою по бляшанках. На місці знайшли самі мішень та гільзи, а у поліцейських – патрони. Були виявлені по місцю знаходження Петровця набої, а також малокаліберної гвинтівки, а також використані гільзи. А от зброю досі шукають. Після Приходька до зали заводять Володимира Петровця. Працював у органах, ще коли існувала міліція. 2015-го не пройшов переатестацію, але на службу повернувся завдяки суду. За час, що триває суд, він говорить лише одну фразу – «Я не стріляв». Адвокати знову за своє. Доказів немає, ніхто нічого не бачив. А підозрюваних, мовляв, треба відпустити під домашній арешт. Однак суд не погоджується. 2 місяці арешту кожному. Застосувати запобіжний захід до вигляді тримання під вартою до підозрюваного Приходька Івана Олеговича. Вже після засідання намагаємося розпитати в адвоката Приходька, що це за молодики, які, на їх думку, могли стріляти. Однак детально говорити він відмовляється. Хочемо з'ясувати, від чиїх дій сталася смерть. От, я думаю, що ви можете самі висновок зробити з приводу таких пояснень. Тим часом слідство ж вважає це вбивство саме умисним. Трапилось біля їхнього місця, де вони часто дуже бувають, тобто в гостях у одного з них. Там житлова забудова, відомо, що там ходять люди, граються маленькі діти. Тому стріляючи, навіть не бачачи цілі людини, це вже є умисність. Адвокати ж постраждалих переконані, правоохоронці винні у цьому вбивстві, хоча розглядають і версію, що стріляти міг і син підліток одного із поліцейських. Це є дитина власника цього будинку, одного із підозрюваних, який також, за даними слідства, надавав, тобто йому передавалася зброя. До речі, від тестів на алкоголь обоє відмовилися. І взагалі поліція спершу говорила, що дитина спіткнулася і впала на камінь. І лише після того, як медики підтвердили кульове поранення, почали розслідувати. Все сталося 31 травня. Маленький Кирило просто бавився поруч із домом, де забавлялися поліцейські. 3 дні медики боролися за його життя. Вчора дитина померла. Ольга Читайло, Тетяна Наконечна, Олег Корнієнко, Олексій Євченко. Факти ICTV. Президент Зеленський пообіцяв зробити все, аби винних покарали. У соцмережах він написав: «Жодного пом'якшення, жодної спроби зам'яти цю справу. Ця трагедія має стати уроком». З мамою та бабусею вбитого поліцейськими хлопчика зустрілися міністр внутрішніх справ Аваков та голова Нацполіції Князєв. Вони висловили співчуття родині та пообіцяли надати необхідну допомогу для розслідування обставин трагедії. Але чи стане від цього легше рідним Кирила? До речі, батька хлопчика сьогодні забрала швидка, йому стало зле. Тисячі людей підтримують батьків Кирила і виказують свої співчуття. У Переяславі-Хмельницькому надвечір зібралися активісти. Під поліцейським відділком вони вимагають справедливого покарання. Там працює наш кореспондент Олег Корнієнко. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Олеже, доброго вечора. Чекаємо від тебе подробиць акції.
Отже, вітаю, Оксано. Попри дощ, я скажу, тут доволі спекотно, однак все по порядку, тому що я скажу, що ми вже встигли навіть надихатися димом, але все починалося спокійно. Тут акція мала розпочатися ще о 19 годині, однак десь приблизно в такий час місцеві люди почали сходитися до райвідділку поліції. Вони спокійно собі сходилися і дивилися, як райвідділок поліції фактично повністю охороняють правоохоронці. Власне, нічого місцеві мешканці не вимагали, мітинг не влаштовував, просто стояли, спостерігали. Я поспілкувався з цими людьми і запитав, чому ви сьогодні сюди прийшли, ось що вони відповіли. Повинні бути накарані ті, що таке зробили. Це дитина, це так, це жах, жах, жахи, просто жахи. Ну, а потім вже приблизно о 20:30 тут все загуділо, задиміло, загорілося. Фактично сюди приїхали активісти з Києва, які намагалися, все ж таки, скандували про те, що проти свавілля правоохоронців. Вони закидали правоохоронців дивами, шашками, фаєрами. Потім вони поклали квіти, аби квіти і дитячі іграшки, аби все ж таки нагадати, що тут сталася трагедія. Правоохоронці фактично за своє вини вбили 5-річного сина. Власне, як все відбувалося і чому саме сюди прийшли активісти, пропоную далі без коментарів подивитися, а потім послухати. Хлопчика Кирила! Поліція вбила! Хлопчика Кирила! Поліція вбила! Вони просто вбили хлопчика, вони знали, що вони вбили хлопчика. Вони переховувалися, вони заховали свою зброю, і потім уже вони самі здалися, тому що вони зрозуміли, що через громадський резонанс їм нема куди діватися. Ну і нині ситуація стабілізувалася. Як ви бачите, ось за моєю спиною мітинг все ж таки триває, тут все більш-менш спокійно. Ну одразу скажу, що завтра приблизно о 10 годині місцеві мешканці теж анонсували свій мітинг. Вони теж планують вийти сюди до відділку поліції і протестувати, аби більше такого свавілля не відбувалося, а саме розслідування було прозорим. Ну і, зокрема, вимагають взагалі перезапуску місцевої поліції. Студія. Дякую, Олеже. Це був Олег Корнієнко з Приясла Хмельницького, де люди вимагають справедливого покарання винним у вбивстві маленького хлопчика. Безкарність вбиває. Українці вийшли на масові акції по всій країні. У Дніпрі десятки людей з фаєрами та плакатами вимагали справедливого розслідування та зміну правоохоронній системі, аби подібні трагедії не повторилися. Майже півсотні жителів прийшли до обласної поліції в Одесі. Люди залишили свічки на знак шанування пам'яті 5-річного Кирила. Ми вимагаємо, щоб винні були притягнені до відповідальності, щоб все було розслідування проходило прозоро. На сході країни поранення отримав один наш військовий. Бойовики здійснили 3 атаки на наші позиції. Накрили вогнем Авдіївку. Із протитанкових гранатометів обстріляли Опитне зі снайперської зброї «Золоте-4». Причому нині ворог не соромиться бити ще до заходу сонця, використовуючи покинуті будинки на окупованих територіях. Україна не змінюватиме курсу на ЄС і НАТО. У цьому президент України Володимир Зеленський запевнив наших партнерів у Брюсселі. Там він із першим візитом. Графік зустрічі щільний. Президент вже зустрівся з очільником Єврокомісії Жаном-Клодом Юнкером та генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Серед тем – конфлікт на Донбасі. Президент Зеленський визнав, що самі лише заклики припинити війну Росію не зупинять. Україна проситиме Захід посилити тиск на Кремль. Зокрема, говорили про незаконну видачу російських паспортів на окупованих територіях. У Північно-Атлантичному альянсі таку політику засуджують, а ще вітають рішення Міжнародного суду щодо українських моряків. Володимира Зеленського запевнили, НАТО продовжує підтримувати Україну на шляху її реформ. Блок виділить понад 40 мільйонів євро на кібербезпеку і медичну реабілітацію. Стратегічний курс України – повноцінне членство в НАТО. Це пріоритет нашої зовнішньої політики. Україна прагне досягти високих стандартів життя, позбутися корупції та модернізувати державу. Це можливо, тільки забезпечивши нашу національну безпеку. Ми готові вести переговори з Росією, ми готові втілювати мінські домовленості, але ми спочатку повинні мати можливість захищати себе і стати сильнішими в економічному, політичному і військовому сенсах. У вас широкі повноваження на запровадження основних реформ, боротьбу з корупцією та посилення верховенства права. Ці реформи необхідні для посилення безпеки та добробуту всіх українців. І це значно наблизить Україну до НАТО.
У Гаазі тривають слухання позову України проти Росії щодо фінансування Москвою тероризму. Це перша подібна справа України перед Міжнародним судом ООН. Наша держава доводить, Кремль знає, хто саме з росіян фінансує і озброює бойовиків на Донбасі, але гальмує розслідування. Так само, на думку Києва, переслідування в Криму українців і татар – це расова дискримінація. Кремль постійно порушував міжнародне право, а нині хоче уникнути відповідальності. І Москва просто затягує розгляд справи по суті. Про тактику Кремля розповідає представниця України в суді Олена Зеркаль. Додає, Кремль продовжує спотворювати цю справу, називаючи події в Україні переворотом і громадянською війною. Вчора Росія показала своє ставлення до міжнародного права. Це зневага до права та народу України. Це затягування процесу з метою уникнення відповідальності. Росія вчинила численні порушення міжнародного права. Вона продовжує спотворювати цю справу, представляючи її як політично вмотивовану та штучну. Україна використовує міжнародну конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму. Росія порушила норму цього документа. Адвокат нашої держави Жан-Марк Тювенін підкреслює, Росія гальмує слідство, не надала фактів щодо підозрюваних, не порушила кримінальних справ щодо них. Це є зловживаннями перед судом. Бездіяльність, пасивність, недоговорки, затягування справи, відсутність співпраці. В цілому поведінка, що є явним порушенням зобов'язань Росії за конвенцією. Марнічик дивується цинізму Росії, адже чітко знає, як проти українців організовували злочини. Кремль не заперечує, що російські громадяни, які фінансують так звані ДНР, ЛНР та інших злочинців в Україні, усвідомлювали їхню терористичну діяльність. А докази підтверджують, що зброя, яка використовувалася при бомбардуванні цивільних осіб, надходила з Росії. 20 дипломатичних нот і 4 переговорні сесії за 2 роки. Росія не йде на співпрацю, тому лише суд може встановити правду і змусити Москву відповідати за свою агресивну політику. Коли фінансується тероризм та помирають мирні громадяни, розумний період часу для вирішення спору не може бути більше 2 років. Дії Росії підпадають під визначення расової дискримінації, адже Москва масово карає кримсько-татарську та українську громади в Криму. Слухання у справі триватимуть до п'ятниці. Тетяна Панова, Факти, ICTV. Парламент сьогодні посилив відповідальність за безпідставну відмову пільговикам у безкоштовному проїзді. Згідно з проголосованим у першому читанні законопроектом, пропонують карати водіїв-порушників штрафом понад 2,5 тисячі гривень за кожного пільговика. А от підвищити штрафи за нехтування пасками безпеки і мотошоломами депутати сьогодні не змогли, забракло голосів. Після кількох рейтингових голосувань народні обранці почали розгляд проект закону про тимчасові слідчі комісії. До другого читання надійшло майже 1000 пропозицій. Цей документ, на думку заступника голови Комітету з правової політики та правосуддя Леоніда Ємця, повинен не лише посилити контролюючу функцію парламенту, але й дозволить нарешті створити механізми, необхідні для процедури імпічменту президента. Нагадаю, відповідний законопроект Володимир Зеленський подав до Ради минулого тижня. Тимчасові слідчі комісії – це необхідний закон для того, щоб парламент міг здійснювати свою контрольну функцію, як це передбачено українською конституцією і законом. Для того, щоб парламент міг створювати слідчі комісії, які будуть вести майже слідчі дії. Ще один законопроект депутати можуть проголосувати вже цього тижня. Він стосується відтермінування новацій щодо нового ринку електроенергії. Його запровадження обговорюють вже з 2017-го. Але ці новації можуть викликати як тотальну монополізацію ринку, так і суттєве здорожчання ресурсу для споживачів і промисловості. Подробиці розповість Олексій Савіцький. Дорогий ринок. В Україні може знову здорожчати енергія. Цього разу електрична. Вже з липня її вартість має визначати не держава, а вільна конкуренція, як у Європі. Відповідну реформу запланували ще 2017 року. Однак ретельно підготуватися не спромоглися. Фахівці всерйоз побоюються змови монополістів і, як наслідок, неконтрольованого зростання цін. Вони дуже швидко домовляться і на ринку будуть виставляти дуже схожі пропозиції по ціні. І це означає, що вони просто монополізують ринок. І багато експертів сходяться на тому, що ціна буде вища, якість послуг при цьому не покращиться і реальної конкуренції не буде.
За таких умов ціни на електрику можуть стрибнути щонайменше на 10-20%. Та експерти не відкидають і значно суттєвішого здорожчання – в 1,5-2 рази. В уряді обіцяють не допустити такого сценарію і пропонують зобов'язати державні енергокомпанії продавати електрику за спеціальним нижчим тарифом. Однак приватні компанії і монополісти в таких умовах отримують ще більше переваг, побоюються фахівці. Тому закликають владу переглянути реформу, інакше можливий колапс. Держава не контролює перше зростання цін. Зростання ціни для людей, але також важливо зростання ціни можливе для промислових підприємств. А якщо зростає для промислових підприємств, це і метро, і тролейбуси, і хліб тощо. Тобто зростання ціни не контрольоване, яке не буде контролюватися державою. У профільному парламентському комітеті погоджуються, впровадження ринку варто відтермінувати, аби краще підготуватися. Але яку паузу взяти, поки не знають. Депутатам пропонують одразу два варіанти відкладення реформи – на 3 чи 9 місяців. Будемо робити все для того, щоб на 3 місяці, як мінімум, відтермінувати впровадження оптового ринку і дати можливість протягом цих 3 місяців жорсткому графіку виконати всі позиції і всі рішення, які потрібно імплементувати для того, щоб запуск ринку був ефективним. Та обидва варіанти мають свої мінуси. 3 місяці замало, аби щось суттєво змінити, а 9 місяців ризиковано. Бо впровадження ринку електрики взимку може зірвати опалювальний сезон. Тож у президентській команді рекомендують відкласти реформу на цілий рік. Потрібно відразу відтерміновувати на рік, розробити помісячно план протягом цього року, що ми маємо зробити, як ми маємо підготуватися. І з 1 липня 2020 року вже підготовленими запускати нову модель ринку електричної енергії, для того, щоб там були більше позитивних наслідків, а не негативних. А поки енергетики та комунальники готуються до негативу в разі запуску ринку з наступного місяця. За найгіршими прогнозами, особливості нової моделі можуть призвести до критичних боргів, перебоїв зі світлом і, як наслідок, ще й проблем із водою. Бо чи не найбільше зміни можуть вдарити по водоканалах. Якщо там не стає електроенергії, то автоматично припиняється і постачання води, і відбувається для міст так звана екологічна катастрофа, тому що нема де очищати стічні води. І все це серед спекотного літа. Врятувати ситуацію зможе лише закон про відтермінування ринку. Проголосувати за нього парламентарі можуть уже цього тижня. Олексій Савіський, Василь Сафінюк та Артур Трович. Факти. АСТВ. Рак – не вирок. Нині з цією недугою живуть понад 1 мільйон українців. Хвороба не обирає, їй байдуже, відомий ти чи ні. Один пост у соцмережі відомої телеведучої Яніни Соколової сколихнув всю країну. Журналістка вже 7 місяців бореться з раком, і повідомлення про це менш ніж за 2 тижні перепостили тисячі користувачів. З власного досвіду Соколова знає, що хвороба може відступити, але потрібно боротися, і варто регулярно обстежуватися, щоб виявити онкологію на ранніх стадіях. Щоб допомогти мільйонам занедужавши та їхнім родинам, Яніна з однодумцями започаткувала проект. Назвала просто «Я Ніна». І сьогодні його презентувала. Це мультимедійний проект, що включає в себе автобіографічну книгу, художній фільм та пісню гурту «Друга ріка», яка стала саундтреком до кіно. Це бажання розкрити українцям, що переживають люди хворі на рак, і це бажання підштовхнути суспільство, ставитися інакше до тих, хто переніс, переносить і буде переносити в майбутньому цю недугу. Ми маємо шалену ментальну проблему несприйняття людей із діагнозами, які мають всі натяки на якийсь летальний вирок. Ні, це не вирок. У Сполучених Штатах Америки вийшла остання серія міні-серіалу «Чорнобиль», який став суперпопулярним по всьому світу. В ньому розповідається про трагедію 1986 року. Чесно і без спроб щось приховати. Події, показані у фільмі, дійсно приголомшують. Плачуть навіть чоловіки. Кореспондент «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко поспілкувалася з творцями серіалу. Зараз вона приєднується до нас в прямому ефірі з Вашингтону. Юлія, добрий вечір. То що надихнуло творців і звідки вони мали такі глибокі знання тієї трагедії? Оксана, перш за все, в інтерв'ю нам сценарист фільму Крейг Мейзін зізнався, що той факт, що в Україні, Білорусі, Росії добре сприйняли цей серіал, значить для нього більше, ніж будь-яка гарна рецензія критиків. І, власне, команди телеканалу HBO, Sky, які створювали фільм, працювали із цілою низкою консультантів, зокрема, і людей, які пам'ятають СРСР. Їх Мейзін просив вичитувати і критикувати його текст. Команда хотіла, аби достовірними були не лише ключові факти катастрофи, але й усі деталі, номерні знаки автомобілів, газети, одяг, навіть цигарки, які курили у той
той час. Україною Крейг Мейзін почав цікавитися ще в університеті, коли познайомився з двома американками українського походження. Власне, цю дружбу сценарист відзначив створенням однієї з головних героїнь. Ви її знаєте, Уляни Хомюк, вигаданого збирального образу усіх науковців, які допомагали ліквідувати аварію. Героїню, яку грає Емілі Вотсон, я назвав на честь двох моїх українських подорожок, скомбінувавши їхнє ім'я і прізвище. Я відчуваю особливу близькість до людей зі Східної Європи, бо звідти походить моя родина. Але також ті люди зробили дуже самовіддану річ, яка врятувала багатьох. Подружки, про яких він говорить, це Уляна Легедзе і Дора Хомяк, з якими він учився в Прінстоні. Власне, Дора попросила трохи змінити прізвище, тому і вийшла Уляна Хомюк. Вона зізнається, коли Крейг вперше сказав їй, що працює над фільмом, поставилася насторожено, бо екранізація української історії на Заході рідко виходила точною. Але Дора розповідає, Крейг дуже ретельно досліджував аварію. Книжка, яка ледь не найбільше вплинула на нього, це «Чорнобильська молитва» Світлана Алексієвич, нобелівської лауреатки. Але читав він усе, що йому радили. Я часто випитувала його, чи ти вже прочитав то, чи ти то прочитав, чи ти такого знаєш, чи ти такого знаєш. І він всіх знав, кого я. І я радила різні книжки йому. Коли я почав читати про Чорнобиль і справді дізнаватися правду, мені здавалося, що відкривав для себе секретну війну, про яку ніхто не знав. Мене це дуже вразило. Але зараз ця історія особливо важлива, бо нині ведеться глобальна війна проти правди. Катастрофічна брехня, ігнорування фактів радянської влади і до якої, власне, глобальної трагедії це могло призвести, все це шокує американців. Оксана, цей серіал став найбільш рейтинговим за всю історію. Нині його оцінюють у 9,7 бала із 10 можливих на престижному сайті IMDb. Такої оцінки немає навіть «Гра престолів», хоча з цим серіалом його порівнюють. Я вважаю, це найкраща робота HBO після «Гри престолів». Мене вразило те, як променева хвороба впливає на людей, що робить з їхніми тілами, а також усвідомлення того, наскільки уряд приховував правду. Серіал моторошний, думаю, багато хто вже забув. Я пам'ятаю, це сталося, коли я був у школі. Я ніколи не знав повного обсягу проблеми, не тільки масштабу аварії, але й важливості вільного потоку інформації. Оксан, серіал дійсно відкрив людям очі на незручну, болючу правду. І, схоже, це дійсно посилило цікавість до Чорнобиля. Агенції, які проводять екскурсію в зону відчуження, повідомляють про те, що продажі збільшилися принаймні на 40%. Студія. Дякую, Юлія. Це була Юлія Ярмоленко, кореспондент «Голосу Америки» з Вашингтона. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу і до зустрічі завтра.